очень светлый человек. Ну вот просто если одним словом его описать, то это просто светлый человек, свет. Я народився ще в місті Жданові, потім його перейменували в Маріуполь. От, працював багато років на заводі «Азовсталь», провідний інженер з автоматизації. 24 лютого я прийшов в тероборону, я і ще декілька чоловіків, нас відрядили у військовий шпиталь, там охороняли, допомагали, носили там поранених, розвантажували продукти харчування і чергували на посту. Я завжди знала, що в будь-якій ситуації він, да, стане на захисту Маріуполя, на захисту України. Вот. І я знала, що я не буду препятствовать цьому, тому що якщо вибирати йти захищати або сидіти на дивані, він піде захищати. І я його підтримувала і була на його стороні завжди. 12 березня я і ще кілька хлопців, ми переїхали вже на Азовсталь, там організовувався шпиталь. Там теж я на шпиталі виконував такі ж функції. Спочатку на Азовсталі якби, ну, були засоби і зброя, щоб оборонятись, була їжа, були ліки, ну, все було якби добре. Але ми були в оточенні, було декілька кіл оточення, три чи чотири. Ну, тобто звідти з України нічого нам, к нам не привезеш, і ми, ну, не мали змоги відтуди вийти. Связь была очень редкая. Ну, в первое время мы даже виделись несколько раз, когда Слава был в госпитале. То есть я приносила ему мандаринки, просто могла его обнять. Ну, это было буквально 5 минут, могли мы увидеться первые дни. Вони бомбили чітко, прямо, точечно. По входу одному, по входу іншому, щоб нас так заблокувати. Когда я выехала из Мариуполя, да, у меня уже был интернет, и я могла надеяться на, я так надеялась всегда на какую-то, любую смс. Я слышала в 40 километрах от Мариуполя, как обстреливают Азовсталь. Я понимала, что это уже только Азовсталь, уже не весь Мариуполь. Я слышала эти бомбы в 40 километрах от Мариуполя. Я понимала, какой ад у них там. Захищатись було нічим, і їжі вже не вистачало. 16 травня був вже вечір, коли прийшла команда від командирів, що ми вже маємо виходити. Рано вранці, 17 травня, ми приїхали в колонію міста Оленівка. В Оленівці нас прийняли більш-менш нормально, тобто не били. Ну, я там пробув десь менше 2 тижнів. Останній смс, коли ми списались, це був мій виїзд на Запоріжжя. І він знав, що я їду на Хмельницький. І він мені написав, мабуть, останній смс, що радуйся кожній хвилині, кожному дню і диши свободою. Вот. І всі ці місяці, і дні, і хвилини я дышала свободой и ждала его. Нас відвезли на військових КАМАЗах в СІЗО міста Таганрог. Зав'язали глаза, руки, от і таким чином нас привезли. То було дуже жорстко, дуже там вони злі і взагалі там, ну, не люди. Там нас, ну, били так, що деякі там втрачали свідомість. Там я пробув, ну, десь 4 місяці. В нас не було інформації зовсім ніякої. Ми тільки знали, що от віконці сонце встає, значить ранок там сідає, значить вечір там. Хтось казав, там охоронник, там скільки часу. Ми запам'ятали по тіні від сонця, скільки часу, і по тіні потім відслежували, скільки часу. Трималися тільки на тому, що, ну, я знав, що мене чекають. Придумывала нереальные вещи, которые привлекли бы его домой. Ну, я, ну, допустим, я элементарно купила турку, которая у нас была в Мариуполе, мы варили в ней кофе по утрам. Вот. Я купила такую же турку, купила кофе и мысленно варила ему кофе. И я знала, что он приедет на свой любимый кофе. После Таганрога меня перевезли в Камінь-Шахтинский. Це теж Ростовська область. От, а там була велика така виправна колонія, де збирали іменно військовополонених наших. В один день
заходить той охоронник і питає, є хто тут старий або хворий сильно, давайте я записую. Ну, я теж підняв руку, нас відвели там в інший корпус, там перевдягнули в цивільний одяг, замотали очі, руки і повезли в місто Курск, теж СІЗО. Було розуміння, що тут готують на обмін. Я завжди була впевнена, що він вийде з Азовсталі, він вийде з плену, він повернеться, тому що я його жду, тому що я його люблю, тому що він мені потрібен і тому що по-другому бути не може. У нас отобрали все в Маріуполі, ми залишились без нічого. Остатися без нього я не хотіла і не могла. 28 жовтня нас по прізвищах визвали, от не всіх. Багато ще залишилось там, перевдягнули в цивільний одяг і опять зав'язали глаза, руки і повезли на аеродром. В аеродромі посадили у військовий літак і ми облетіли з Курська. Спочатку Бєлгород, посадка там ще догрузили людей, потім посадка в Таганрозі, там теж військовополонених додали. І вже темніло, ми прилетіли в Крим. Там військова частина, і вони так лояльно ставилися, там нас погодували. І рано вранці вже виводили нормальні такі туристичні м'які автобуси, дали кожному по цьому сухпайку, але, до речі, він був просрочений на рік. Їсти хотілося дуже, тому ми їли, що було. Ближче до вечора ми приїхали на Васильівку, де обмінялися. Це був такий незабуваємий момент, це дуже класно. Подзвонив Тетяні, кажу, я вже вдома. Було багато радості, щастя. От ми дуже довго спілкувалися, вона раділа дуже-дуже. Ну, я радів теж. Я був готовий цілувати асфальт навіть там. Я кричала, я як сумасшедша кричала від щастя. І дівчинки на роботі думали, що мені плохо, і хотіли мене спасати. Но мені було добре, тому що я так цього чекала. І я прыгала, я просто прыгала отак. Вот вот. Ну, я вважаю, що це чудо какое-то. Пройти весь этот ужас, весь этот ад, ну, і вийти – це просто чудо. Но в это чудо треба було вірити, я в это вірила. И оно случилось. Я об этом мечтала, и это все случилось. Поэтому это важно. Нужно мечтать, нужно верить, нужно загадывать. Это случится. Это работает.